каже, що Бог знаходиться завжди смиренними людьми. Тому то, що я вам завжди, назавжди бажаю, кожен день, щоб Бог був у вас. Щоб це не були просто слова, а це була дійсність. Щоб його присутність була в житті кожного з вас. Я молюся, щоб вони звершили цю перемогу, щоб повернулись неушкоджені. Боже, благослови їх всіх. Благослови діточок. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усею землею. Щоб любі Твої були визволені, своєю провицею допоможи. Обізвися до нас,